У кооперативному коледжі яскраво зустрічали День Європи. Під гаслом «Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного українця» провели святковий Єврофест. А ми святкуємо в нашому навчальному закладі протягом 3 днів. Багато цікавих заходів проходить, це і викладання предметів на іноземних мовах, це і сьогоднішнє свято, яке відбулося, це і відповідно конкурс на знання про Європу. А подарунком для всіх нас в цей день стало те, що вчора підписали безвізовий режим. І хто б як там не говорив, що добре це погано, чи це погано, тому що в когось немає грошей, це однозначно добре. Тому що кожна людина, маючи лише закордонний паспорт, вона має можливість поїхати і подивитися, як живуть люди за кордоном. Після привітання нагородили учасників конкурсу, які демонстрували свої знання про Європу. Також отримали привітання від освітнього партнера коледжу Польського університету бізнесу. Ми раді, що присутні на святі наших партнерів. Вітаємо Україну з підписанням безвізового режиму, адже це дуже великий крок. І вся українська спільнота радіє, що Україна приєдналась до цієї великої сім'ї. На святі відбулись презентації євроклубів міст європейських країн. Мукачівський міський осередок культурно-освітньої організації «Матіця Слованська» привітав присутніх зі святом. Німецьку культуру танцем та піснею презентували представники національно-культурного товариства німців «Паланок». Чудове виконання румунської пісні вдало передало колорит країни. Мукачівське товариство угорської культури Закарпаття представило вокальний та танцювальний номери. Залишили без уваги Єврофест-2017 і представники Мукачівського міського товариства болгарської культури імені Кирила і Мефодія. Кожен запрошений гість приготував особливий виступ для студентів. Олександр Зейкан заспівав пісні українською та італійською мовами. Самі студенти коледжу також вразили творчістю. Особливо всім припали до душі гумористичні номери та чуттєві танці. Ми у нас зготовили для того, щоб показати, що дійсно Україна гідна бути в Європі. Ми цього дійсно гідні. Єврофесту проводили й інші заходи до Дня Європи. Крім цього фесту, у нас будуть проводитися пари на іноземних мовах з елементами іноземних мов. Мені дуже приємно, що до цього свята прилучилися також школярі і організації різні. Мені дуже сподобалося це свято, я на такому вперше. Захід пройшов успішно, і студенти сподіваються, що подібного роду фести стануть тут традиційними.